Як руйнація Каховської ГЕС вплинула на забезпечення питною водою жителів регіонів, що залежали від Каховського водосховища? Як влада Херсонської, Запорізької і Дніпропетровської областей вирішує цю проблему? Чи готуються рішення, які налагодять водопостачання на окупованих територіях Херсонської і Запорізької областей після їхнього звільнення? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Через руйнування греблі Каховської ГЕС у багатьох містах і селах значно ускладнений доступ до питної води. Про це 9 червня у своєму телеграм-каналі повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, проблема виникла для сотень тисяч людей. Заступник генерального секретаря ООН з гуманітарних питань Мартін Гріфітс в інтерв'ю Associated Press, опублікованому 10 червня, заявив, що через руйнування Каховської ГЕС без питної води в Україні залишилося близько 700 тисяч людей. Представник ООН зазначив, що йдеться про людей, які перебувають як на підконтрольних Україні областях, так і на окупованих Росією територіях. На Херсонщині, а саме на підконтрольній українській владі території, залишається 19 населених пунктів, де ситуація із забезпеченням питною водою є ускладнена. Про це 11 червня повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його словами, це стосується Нововоронцовської, Милівської, Новоолександрівської громад та міста Береслава. Крім того, без централізованого водопостачання залишається мікрорайон Острів у Херсоні. Прокудін зазначив, що робиться усе можливе, аби забезпечити людей питною водою, безпечною та придатною для вживання, а у подальшому забезпечити безперебійне постачання води. Зокрема, обладнуються нові і старі свердловини, розвідуються нові джерела води. Відновлено централізоване водопостачання в Білозерці. Створений резерв бутильованої води. У Великоолександрівській громаді водопостачання населення здійснюється у штатному режимі. В Калинівську громаду зранку організовано доставку води та їжі через Інгулець. Також туди наші колеги доставили 4 мобільні очисні станції та 15 тонн води. Вже організували переправу 1,5 тонни води до Краснолюбицька. Поки напружено є ситуація забезпечення питною водою мешканців Нововоронцовської, Милівської, Новоолександрівської громадах та у місті Береслав. Всього це 19 населених пунктів. У нашу Антонівку вода щоденно дається за графіком з 9 до 14 за допомогою двох свердловин артезіанських від генераторів. Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко у коментарі новинам Приазов'я розповів, що до громад, розташованих на територіях, прилеглих до Каховського водосховища, організовують підвіз питної і технічної води. Воронцовська громада, це Великоолександрівська громада, це далі там Береславська, Милівська. Джерела, які напитували ці, скажімо так, водоканали цих регіонів, цих населених пунктів, вони там дійшли до критичної точки. Тобто кількість води в цих, будемо скажемо, водозаборах, будемо казати, вона знизилася до критичної точки, і вже деякі скважини не можуть, або там насоси не можуть працювати, тому що їм немає можливості де зачерпнути. Там вже використовуються можливості підвозу води і технічної, води питної. Обмеження існують і в нижній за течією Дніпра частині області, розповідає голова обласної ради. Аналіз води там і в річці Інгулець. Вчора було оголошено там паном Прокудіним про те, що є перебільшення допустимих норм небезпечних речовин в річці Інгулець. Всі населені пункти, які здійснюють відкритий забор води для своїх там питних нужд або для всього, вони обмежили це використання цієї води, тому що вся вода, яка знаходиться нижче Каховської плотини, вона вся отруєна. Вона була отруєна тою кількістю скотомогильників, кладовищ, місць зберігання, будемо сказати, аграрної хімії, тому її використання заборонено, існують обмеження.
У Херсоні не має виникнути проблем із водопостачанням, каже Олександр Самойленко. Ми користуємося скважинами, які знаходяться на великій глибині. Це артезійські скважини, вони не пов'язані ніяким чином з тими джерелами, які там сьогодні напитують ні річку Дніпро, ні той розлив, який сьогодні відбувається. Тому, знаєте, таке, поки, принаймні поки, будемо казати, ніякої загрози для мешканців обласного центру не існує. Посадовець додав, що ситуація із питною водою у Херсонській області є контрольованою. До створення 50-ті роки Каховського водосховища річка Дніпро існувала там мільйони років. І вона текла по своєму там історичному руслі, в своєму історичному руслі, вона там, і були ті джерела, які там її напитували, які робили її повноводною, одною з найбільших річок Європи. Тому, знаєте, казати, що там, ну, росіяни щось зробили таке, яке взагалі там загрожує існуванню там української державності, ну, це все буде неправдою. Я вважаю, що, знаєте, такого архідефіциту води для побутових цілей, для населення, ну, його не буде. Будуть певні незручності, тому що ми звикли до того, що Херсонщина була забезпечена водою в повному обсязі. Ми мали, ну, скажімо так, цивілізовані стосунки з водою, так, якщо можна так сказати. Ну, може, десь, будемо казати, буде такі трошки обмеження, але впевнений в тому, що найближчим часом ми ці всі обмеження пройдемо. Призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора окупованої частини Херсонської області Володимир Сальдо 8 червня повідомив, що загроза обмеження подачі питної води виникла у Іванівській громаді Генічеського району. Російські окупаційні сили начебто намагаються організувати водопостачання з використанням артезіанських свердловин, а також налагодити доставку питної води транспортом. Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Загрози щодо забезпечення водою у Запорізькій області немає. Про це 6 червня заявив директор департаменту цивільного захисту населення Запорізької обласної військової адміністрації Андрій Булавінов. За його словами, водозабір для Запорізької області розташований у верхньому б'єфі Дніпра, тому для жителів Запоріжжя немає загрози залишитися без питної води. Дніпровська ГЕС регулює водоскиди усього каскаду. Ситуація нестандартна, але контрольована, зазначив Булавінов. Руйнування Каховської ГЕС також не вплине на водопостачання в окупованому Бердянську. Про це 8 червня Суспільному повідомила начальниця міської військової адміністрації Вікторія Галіцина. Водночас місцеві жителі скаржаться на стан питної води. Галіцина пояснила, річ у тім, що упродовж 6 місяців місто користується водою з альтернативного джерела, а не з основного. За словами посадовиці, вода, яка тепер тече з кранів бердянців, не відповідає санітарним нормам. Галіцина пояснила, що Бердянськ не отримує воду з Дніпровського водогону, а користується альтернативними джерелами. Наразі вода надходить з Бердянського водосховища. До окупації Бердянськ цю воду використовував виключно у ситуації якоїсь поломки – на декілька днів, не більше. Очільниця адміністрації зазначила, що стан води також може свідчити про те, що вона надходить з дна водосховища. Представниця президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева 6 червня зазначила, що руйнування Каховської ГЕС – це катастрофа не лише для Херсонщини. Це проблема для всього півдня України, загалом включно з Кримом. Найбільший вплив спустошення Каховського водосховища матиме на забезпечення питною водою та загалом систему іригаційних каналів. Північно-Кримський та Каховські канали залишаться без доступу до води та до відновлення Каховської ГЕС не зможуть наповнюватися. Призначений Росією керувати окупованим Кримом так званий глава Криму Сергій Аксьонов днями заявив, що обмілення Північно-Кримського каналу призведе до загибелі посівів рису у Криму на площі більше ніж 3 тисячі гектарів.
За його словами, російська влада начебто може вирішити питання подачі води у північно-кримський канал за допомогою насосів. Проте здійснити це їм заважає питання безпеки. Кандидат геолого-мінералогічних наук, російський незалежний експерт Юрій Медовар нагадав, що Крим на 80% забезпечувався водою із північно-кримського каналу, який у свою чергу наповнювався з Каховського водосховища. Построїли знаменитий Северо-Кримський канал, який брав свій сток у водохранилище, яке доживає свої останні дні. 300 кубометрів в секунду був розход головного каналу, от там в районі водохранилища. 300 кубометрів води в секунду. Це дуже великий розход. І таким образом вода Северо-Кримського каналу обеспечивала на 80% потребності води в Кримському полуострові, на Кримському полуострові. Понимаете, да? 80% давала канал, а вот 20% это были внутренние резервы, то бишь річної і підземний сток. Для забезпечення водою населення Криму ресурсів вистачить, каже експерт. Основні потребителі води, ну, вже всі розуміють і це знають, це промисловість і сільське господарство. Вони потребляють порядка 80% води. А от для цілі водоснабження достатньо 15-20%. Поэтому, якщо ми з вами відбрасуємо 80%, яку давав канал, Бог з ним, для цели водоснабжения внутренних резервов, поверьте мне, хватит. Но тогда надо полностью закрыть всю промышленность и все сельское хозяйство. На это никто не пойдет. Значит, поэтому нужно искать опять альтернативные источники, откуда брать воду. Якщо північно-кримський канал не відновиться і не будуть знайдені альтернативні джерела постачання води, за 2-3 роки Крим може зазнати суттєвих наслідків, додав науковець. Бывают серии маловодных лет и многоводных лет. Вот маловодные года, когда очень мало выпадает осадков, очень мало их, соответственно, не наполняются местные водохранилища там и так далее, местные поверхностные водоемы, а также уменьшается питание подземных вод, вот это приводит к тем знаменитым засухам и ко всем проблемам, которые связаны с этими засухами. Вот серии из 2-3 лет, и Крыму совсем будет плохо. Совсем плохо. Особенно северному, центральной части. Но мы не берем с вами, допустим, Севастополь, который сидит на подземном водозаборе, то есть на использовании подземных вод. Ну так и раньше там был, вспомните, когда в основном все жили по побережью, там, где есть вода и так далее. А центральная часть-то была необитаемая, да, там ничего не росло, там был ковыль. Там все, что так как оно не орошалось, и, естественно, без воды ничего жить не может. Потом за счет канала уже действительно даже выращивались, рис выращивался, а ведь рис – это знаменитые чеки, которые потребляют очень много воды. Орошать сельскохозяйственные угодья подземными водами, особенно пригодными для цели водоснабжения – это преступление, это очень дорогое удовольствие. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, якою є ситуація з водозабезпеченням на півдні України після зруйнування Каховської ГЕС. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Миколаїв станом на вечір 7 червня був забезпечений питною водою. Але можливість дефіциту води зберігається. Про це в ефірі телемарафону розповів голова обласної військової адміністрації Віталій Кім. За його словами, водосховища заповнені. Втім, загроза залишається. Миколаїв може опинитися без води. Через руйнування Каховської ГЕС, через теракт, який росіяни скоїли, у нас є руйнування точки нульової водозабору з річки Дніпра. Це відмітка там менше 10, мінус 10 метрів, воно затопило та зруйновано. Уряд також виділяє гроші на відновлення цієї точки. І також, що стосується питної води, вона на зараз є заповнені сховища, але
При цьому загроза залишається. Без води може залишитися Миколаїв. Через руйнування дамби Каховської ГЕС з 8 червня припинилося водопостачання з Каховського водосховища у водосховище Південне, яке забезпечувало водою 70% Кривого Рогу. Про це повідомив начальник міської військової адміністрації Олександр Вілков. Він закликав місцевих жителів зменшити споживання води на 40%. Інакше, за його словами, за місяць 70% міста залишиться без водопостачання. Посадовець зазначив, що на Нікопольщині водопостачання вже припинене у Покрові, Марганці, частині Покровської громади, Томаківській, Мирівській та Червоногригорівській територіальних громадах. У випадку економії можна виграти час для проведення необхідних робіт. Інших варіантів немає, написав Вілкул у своєму телеграм-каналі. Міський голова Нікополя Олександр Саюк у своєму відеозверненні 12 червня повідомив, що станом на цей день водопостачання у місті після вимушеної зупинки Нікопольводоканалу не відновилося. Для забезпечення потреб жителів міста облаштували 24 пункти видачі питної води. Директор Інституту водних проблем і меліорації Національної академії аграрних наук України Михайло Яцюк розповів новинам Приазов'я, що ситуація з забезпеченням питною водою у регіонах, які залежали від роботи Каховської ГЕС, може погіршитися. Водозабори, які були прив'язані до Каховського водосховища, вони не працюють після підриву ГЕС і після того, як вода зійшла. Це мається на увазі водозабори Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської області. Ну і в тому числі ми знаємо, що на Дніпрі знаходиться водозабір міста Миколаєва, і також він затоплений сьогодні, не працює, і постає багато питань щодо його відновлення працездатності і забезпечення Миколаєва також якісною питною водою. Тобто в цілому ми можемо говорити про те, що є вже ситуація, яка призвела до такого прямого впливу, є ще ситуація, яка буде мати і такий довготривалий вплив, оскільки ж розуміємо, що ті ж системи Північно-Кримського каналу, головного Каховського магістрального каналу, каналу Дніпро-Кривий Ріг, вони не працюють, відповідно, вода жителям не буде подаватися. Втім, є рішення, реалізація яких може вирішити проблему з питною водою, каже науковець. Ми запропонували рішення, як можна зробити перекидання стоку, враховуючи і потенційні можливості Дніпра вище за течією в районі Запоріжжя, і можливості Інгульця, зокрема Карачунівського водосховища. Тобто, якщо ці проекти будуть реалізовані найближчим часом, то в Дніпропетровській області дефіциту не буде точно для населення. Також є напрацювання щодо забезпечення деокупованої частини Херсонської області. І напрацьовуємо зараз різні варіанти для того, щоб як забезпечити жителів Запорізької і Херсонської області, мається на увазі якраз окуповані території, для того, щоб вони також після деокупації не відчули дефіциту якісної води. Найбільший дефіцит води може бути у деяких населених пунктах Приазов'я, розповідає Михайло Яцюк. Найбільше Бердянськ, тому що Бердянськ цілком залежний у зв'язку з відсутністю своїх місцевих джерел питних. Ну, ще цілий ряд населених пунктів, які йдуть в Приазові, зокрема, і розглядаються варіанти там рекреаційних таких населених пунктів, там відомо Кирилівка і так далі, які також мають бути забезпечені якісною питною водою. Зараз потрібно перейти на режим економії води у регіонах, які залежали від Каховського водосховища, зазначив директор Інституту водних проблем. Зараз потрібно перейти на економію, на пошук диверсифікованих джерел, на пошук якихось певних місцевих джерел, в тому числі потрібно зробити дорозвідку геологічну, можливо, є в окремих регіонах є запаси підземних вод, хоч невеликі, але вони на тимчасовий період можуть забезпечити населення питною водою. Ну, при умовах, звичайно, доочистки і водопідготовки, але разом з тим тут вже мова йде не просто про якісну питну воду, а про ресурс, хоча б забезпечити населення
доступу до води і елементарної санітарії. Програма післявоєнної відбудови України має включати перегляд усієї системи водозабезпечення і водопостачання, додав науковець. По-новому потрібно будуть заходи здійснювати для покращення водозабезпеченості території і забезпечення галузей економіки і населення доступними якісними ресурсами. Тому будь-яка відбудова в першу чергу має спиратися на факти забезпечення водою. Якщо буде забезпечення водою, то буде перспектива відбудови. А це доволі складне завдання, враховуючи і зміни клімату, і те, що ми водонезабезпечена країна. Розповів директор Інституту водних проблем і меліорації Національної академії аграрних наук України Михайло Яцюк. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну. І називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини про Азов'я. Тримаємося. Новини Приазов'я.